складна зима, мінус 20, по голій землі, троянди почерніли. У багатьох вони почерніли навіть під укриттям. Що ж робити? Де взяти ту чарівну пігулку, щоб відновити наші троянди? Привіт! Мене звуть Світлана і ви на каналі Розмовляюча з квітами. Чарівна пігулка для наших троянд в цьому році – це вчасна обрізка і правильна стимуляція. Що означає правильна обрізка? Вчасна обрізка. Вчасна обрізка – це коли ще не дуже рано. Тобто, чому? Якщо ви в нормальний рік дуже рано обрізали ваші троянди, вони там пошкодилися возвратними приморозками, всяке буває, але вони все одно цвітуть. Зараз троянди почорніли, у багатьох до рівня ґрунту. Що далі? Вона з останніх сил намагається, ви її обрізали. Обрізка одразу стимулює ріст. Троянда, може, ще там не дуже прокинулася, вона ще спала, ви її обрізали, значить, тому потрібно починати рости. Вона бігом починає швидко нарощувати кущ, давати нові пагони, гілочки, знов приморозки, все. Троянді, вона з останніх сил намагалася дати ці пагони. В неї і так стрес, вона дуже погано перезимувала, тому не поспішаємо, обрізаємо вчасно. В моєму регіоні, це Полтавська область, я обрізаю, рік на рік не приходиться, десь кінець березня, початок квітня. Орієнтуємося по брунячках. На виживших трояндах, наприклад, хтось мені писав, здається, коли цвіте форзиція, починаємо різати. В мене її немає, я завжди ріжу, орієнтуюсь по брунячках. Багато троянд таки ж перезимували, тобто починається активна вегетація, брунячки десь від землі починають наростати, десь там, де вижило. Троянди ми вже раз закучили, подивилися, ґрунт прогрівся, і ми бачимо, що вона починає рости. Ми починаємо обрізку. Навіть якщо ваша троянда нормально перезимувала, тобто кущ зберегся, все добре, троянда завжди починає вегетувати на верхніх бруньках. Якщо її не нахиляти, тільки верхні брунячки першими починають вегетувати. І якщо ми почекали, нижні ще сплять, ми почекали, ми трохи затримали розвиток цієї троянди. І зворотні приморозки їх не пошкодять. Якщо ми рано обрізали, зворотні приморозки пошкодять саме ті брунячки, які нам потрібні для квітування. Тому обрізаємо пізніше. Повірте, якщо ви майже на місяць пізніше обріжете, ніж ваша сусідка, яка десь подивилась якогось там південного блогера, який вже ріже, тому що там Херсон, Миколаїв, вони вже обрізають. Нам ще рано. Полтавська область, наприклад, у мене ще рано. Я вчора лише, наприклад, у мене смородина починає тільки набухати, я вчора лише обробила смородина. Полтавська область, 20 березня сьогодні, для тих, хто буде дивитися там через рік, щоб ви розуміли просто, які терміни. Минулого року, 20 березня, я вже різала троянди, цього року вони ще повністю в мене сплять. У мене ще навіть вчора трохи лід був місцями, в північний там трохи, але ще трошки був. Земля ще не розмерзлася. Тобто, ріжемо вчасно. Далі, що давати, як врятувати? Кущі після зимівлі можна розділити на такі типи. Перше, це молоді кущі, першорічки, друго-третєрічки, які погано наростають з якихось причин. Тобто, кущ не хоче рости. Не росте в нього коріння, це одна група. Друга група, який кущ був дуже гарний минулого року, але дуже погано перезимував. І третя група – це кущі, які добре самі дають базальники і гарно перезимував. Тобто кущ стоїть, знаєте, такий ось, йому лише азот, як говориться, дайте і все буде добре. Тобто кущ добре перезимував, кущ пишний, гарний, нічого не треба йому стимулювати. Почнемо з маленької групи, з тієї, що першорічки, хто там у нас, другорічки, слабенькі, не наростаючі. Азоту ми зараз не даємо. Вони могли теж сильно примерзнути, вони ослаблені, стрес для них. Посаджені минулої весни, наприклад, трояндочки.
вони ще не так добре вкорінилися, в них стрес, ще трохи зачекаємо з азотними добривами. Перше, що ми даємо, сульфат магнію. І поєднуємо його з іншими добривами. Що таке сульфат магнію? Це та сама чарівна пігулка для рослинок, причому не тільки для троянд. Я пізніше розповім в інших відео, це і для помідорів, для огірків. Дивіться, це та сама пігулка, яка знімає стрес, допомагає, стимулює розвиток базальних пагонів у старих троянд, у примерзших троянд. Тобто вона стимулює прокидатися сплячі бруньки там, де вони є. Тобто це добриво, яке знімає стрес і допомагає прокидатися новим брунячкам. Вона якби розширює кущ, на перезимувавших гілочках допомагає прокидатися і базальні. Тобто кущ розширюється, кущ прокидається. Сульфат магнію взагалі допомагає всмоктуватись іншим добривам. Тобто з його допомогою всмоктується краще фосфор, азот, калій. Тобто це добриво, яке допомагає всмоктуватись іншим, і рослинка може собі брати те, що їй необхідно. Але не з усіма добривами можна його поєднувати одночасно. Наприклад, завжди пам'ятаємо з кальцієм, попіл, до речі, теж кальцій. Кальцієва селітра, ми його разом не даємо. Тобто в одному відрі ми не змішуємо і одночасно під кущ не виливаємо навіть 2 різних відра. Чому? Ці 2 добрива дають нерозчинні сполуки, які просто рослинка не може взяти. Воно не дає осаду в одному відрі, вроді все нормально, але рослинка не може взяти ці добрива. І так, перша це група молоді троянди, які погано розвиваються, посаджені минулого року. З чим краще поєднати сульфат магнію? З монофосфатом калію в одному відрі. Столова ложка одного добрива, столова ложка іншого добрива. Даємо 2-3 літри під кущ, виливаємо. Як дуже маленька, можна і літр, тобто дивимося вже по розміру. Якщо троянді там 2-3 роки, але вона не хоче рости, там 2-3 можна літри вилити. Що вони разом дають? Магній знімає стрес, магній допомагає, стимулює базальні пагони, фосфор теж стимулює розвиток бокових бруньочок і розвиток коріння. Тобто ще магній допомагає всмактування фосфору, тобто стимулює це все разом, діє, як знаєте, такий як поштовх, щоб ця троянда ж таки ж почала нормально розвиватися. Це для молодих. Троянди, які погано перезимували, ми даємо сульфат магнію, можна одночасно з азотними добривами. Азотні добрива поєднуються добре, це натрієва селітра, це сечовина. Столова ложка сульфату магнію і столова ложка сечовини розмішали в окремих відрах, поєднали в відрах, там, баночках, наприклад, і поєднали вже в відрі. Або десь 1,5 ложки натрієвої селітри, ложка сульфата магнію, так залишається теж саме. Окремо розвели, змішали в одному відрі. Великій концентрації, якщо там в баночці, наприклад, я завжди розмішую в півлітровій баночці. Тобто розвела, розколотила, а потім вже в відро виливаю. Вони просто трохи там можуть посваритися. Тобто в великій концентрації їх краще не змішувати. А ось маленькі все добре. Поєднали азотні добрива з сульфатом магнію, виливаємо так само маленька трояндочка, яка там, вона нормально росте, вона погано перезимувала, але вона маленька за сортовими ознаками. Ми такі трояндам 2 літри даємо, 3 літри. Чим більше кущ, тим більше. Наприклад, на здорову плетисту вже десь відро, на шраб можна там літрів 5. Тобто подивилися на розмір, що це буде. Це стимуляція базальних пагонів і просто стимуляція росту. Якщо ваша рослинка гарно перезимувала, наприклад, вона і так пишна, дає базальні пагони, їх багато, кущ пишний, хоч ви його не стимулювали ніколи, сульфат магнію можна не давати. Я його даю не всім рослинкам, тому що деяким, якщо дати, то я взагалі буду потім їх виламувати. Просто стимулюємо ріст,
Обрізали, простимулювали ріст, троянда добре росте. Магній можна потім пізніше дати вже разом з фосфорними добривами, наприклад, з монофосфатом калію. Можна його по листу дати просто для стимуляції. Сульфат магнію стимулює іще в свій час, звичайно, не в березні, не на початку квітня, кількість пуп'янок квітів. Тобто ці бутончики, скільки їх буде, він допомагає іншим добривам засвоюватись і стимулює троянду давати більше квітів. Разом з фосфором він стимулює. Одне добриво ніколи нічого вам ні на що не вплине. Якщо ви хочете багато квітів і будете давати лише фосфор, ні на що це не вплине. Всі добрива працюють в комплексі. Коли починати вносити добрива? При температурі приблизно після обрізки або перед обрізкою, перед самою, тобто там вже дивитесь по ситуації, по вашому ґрунту. Температура землі прогрілася до плюс 10 і вище, лише після цього ми починаємо вносити добрива. Любі добрива починаємо вносити. Фосфор – єдине добриво, яке елемент, точніше, яке починає засвоюватись при температурі плюс 5, всі інші при температурі плюс 10 і вище. Причому, чим вища температура, тим швидше воно засвоюється. Як вносити? Багато теж пишуть, чи можна вносити в сухому вигляді. Так, не у всіх стан здоров'я дозволяє тягати таку кількість відер. Наприклад, у мене це 50-70 відер, залежно від того, наскільки мені не шкода вилити під кущ. Щоб ви розуміли, тобто це дуже складно потягати таку кількість води. Чи можна підсипати добрива під корінь? Дивіться, сечовина, наприклад, спокійно розсипається, ви даєте сульфат магнія, він дуже швидко вимивається. Його можна внести в сухому вигляді, він подіє, але не так добре, як ви його підільєте. Чому? Дивіться, наприклад, оце там коріння вашої троянди. Да? Коріння вашої троянди. Трохи верх ногами, але нічого. Ви внесли, полили вашу трояндочку, ось пішла водичка, оце якраз ви полили, прорихлили, і ось пішла водичка з добривом. Правильної концентрації. Що робить троянда? Вона всмоктує в цю водичку разом з правильною концентрацією добрива. Якщо ви просипали, пожечь воно не буде, але, по-перше, ви дуже там мало посипали, тому що там на 3 літри, там дуже трошечки треба посипати цього добрива, кинули шланг, на відро ви не розрахували, наприклад, там де скільки треба, концентрація вже інша, або пішли затяжні дощі. Концентрація вже зовсім інша, тобто це вже буде не столова ложка на відро, а столова ложка там на 3 відра, наприклад. Концентрація інша. Але троянда може взяти таку, определенну кількість води, там за 3 дні, наприклад, вона її бере, але добрива вона взяла менше. Все інше добрива, дощі затяжні, наприклад, там тиждень-два лє. Минулого року у нас таке було, просто не можна було влізти. Лє, всі швидко пересуваючі добрива, які швидко пересуваються в землі, вони всі пішли в ніжні слої ґрунту, і просто рослинкам вони стали недоступні. Тобто, якщо є можливість, найкраще все ж таки розчинити. Але, наприклад, я минулого року я більше посипала. Тобто, якщо ви будете підсипати, цього добрива треба більше. Тобто, це наші гроші, воно не дуже дешеве, ми підсипаємо його більше. Чому? Тому що воно піде не для троянди, а піде кудись вправо-вліво, вниз. Троянда його не отримає. Так що тут вже дивимось по ваших фінансових можливостях, по вашому здоров'ю, що ви можете. Якщо у вас 2-3 троянди, краще розчиніть, підлийте. Це буде найкраще, найдешевше. Як перезимували ваші троянди? Під укриттям, без укриття. Особливо багатьох цікавить зараз тема, як в такий рік перезимували троянди під укриттям. Багато мені дівчат писали, що під укриттям теж багато випадів. Тобто вони
живі, але дуже багато примерзли. Як у вас перезимували ваші троянди під укриттям, без укриття? Напишіть, будь ласка. Всім буде дуже цікаво почитати, не лише мені. Дякую вам.